12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Втрати на фронті. Один військовий загинув, шестеро зазнали поранення. За добу окупанти 30 разів порушили режим припинення вогню, 11 разів із забороненої зброї. Найбільше від артилерії та мінометних обстрілів постраждали населені пункти Кримське, Опитне, Піски, Новгородське, Попасна. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики гатили поблизу Лебединського, Березового, Авдіївки та Водяного. Наш Тарас Корнієнко побував у Мар'їнці, там побільшало ворожих атак. Далі репортаж із передової. Безпосередньо тут, в метрі від бійниці, на жаль, пробили нам стіну. Але нічого страшного, я думаю, залатаємо мішками. Поки політики спекулюють питаннями миру, на фронті загострення. Ярослав ділиться подробицями останнього обстрілу бойовиків. Понад 30 снарядів прилетіло в бік наших позицій із гармати БМП-2. Чоловік не пригадує, коли востаннє ворог застосовував подібне озброєння. Ніяким миром тут навіть і не пахне. Тут іде ескалація конфлікту повним ходом. Жодного дня не припиняється вогонь зі сторони сепаратистів, тобто фактично ми щовечора, щоночі відчуваємо їхню присутність. Це стосується не лише військових, дістається час від часу цивільним. Олександр демонструє кілька вирв снарядів. Наймовірніше – від 72-мм міномета. Лише кілька метрів вони не долетіли до садиби. Постійно провокують, прострілюють, підходять там на відстань буквально 30 метрів. Ми стараємося на провокації ці не піддаватися. Допустимо, навіть хаотично прострілюють, от там по місцевих туди-сюди, а потім звертають все це на нас. Попри смертельну небезпеку, кілька родин все ж живе у цьому районі Мар'їнки, що межує із самим Донецьком. Місцеві теж відзначають посилення обстрілів. Ось свіжа дірка у паркані пані Любові. В її двір прилетів снаряд від протитанкового гранатомета. Дивом ніхто не постраждав. Якраз стріляли ж і прилетіла, мабуть. Ну, всі мальчики, не можу більше говорити. Так і живемо оце тут, нікуди не входимо, тому що нікуди входити. На цих спорудах у промзоні Мар'їнки важко знайти вцілілу будівлю. Бойовики не припиняють монотонно засипати наші позиції тонами смертоносного металу. Сергій проводить коротку екскурсію свіжими слідами нещодавнього обстрілу. Тактику бойовиків називає підступною, особливо дошкуляє вогонь із автоматичного гранатомета. Вони закидують закритих позицій, і чим от автоматичний гранатомет станковий, він дуже підступний, тому що ти, по-перше, ти не бачиш, звідки він стріляє. Ти не можеш, особливо в першу чергу, ти ніколи не почуєш, де воно падає. З Донецької області Тарас Корнієнко, Євген Задоя та Віталій Шемчук. Факти ICTV. Силами спеціальних операцій ЗСУ у тилу ворога затримали і вивезли до Києва одного з колишніх керівників протиповітряної оборони бойовиків Володимира Цемаха. Про це із посиланням на адвоката і доньку затриманого повідомляє BBC. На думку військових експертів, це затримання може бути пов'язане із збиттям малазійського Боїнга MH17 у липні 2014-го, оскільки Цемах працював поблизу місця, де сталася трагедія. За словами адвоката, затриманого Шевченківський суд Києва арештував його на 2 місяці. Оголошено обвинувачення у створенні терористичної групи чи організації. Якщо провину Цемаха доведуть, йому загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Росія нарощує угруповання військ вздовж українсько-російського кордону. Про це заявили у штабі операції об'єднаних сил. За словами заступника командувача штабу Богдана Бондара, це відбувається і на Харківському напрямку, і ближче до Маріуполя, тобто фактично на всій прикордонній лінії окупованого Донбасу. За час агресії РФ збудувала поблизу кордону і полігони, місця для розташування частин та техніки. Крім цього, завдяки відбудованій залізниці, яка вже не проходить територію України, вони можуть оперативно здійснити перекидання військових сил і засобів. Росія і собі почала військові навчання у Чорному морі неподалік щорічних маневрів НАТО «Сібриз», що тривають із понеділка. У російських тренуваннях задіяно десяток суден, серед яких великі десантні, малі ракетні, кілька ракетних катерів. Вони відпрацьовують елементи спільного плавання та бойового маневрування, перелаштування, повідомляють кремлівські ЗМІ. При цьому російські військові моряки продовжують стежити за діяльністю кораблів НАТО у північно-західній частині Чорного моря. Україна – одна з головних тем засідання Ради НАТО «Росія», що відбудеться сьогодні в Брюсселі. Нинішнє обговорення вже друге цьогоріч. Головуватиме генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Участь візьмуть посли країн НАТО і російський повірений у справах Юрій Горлач. Інша важлива тема – фактичний вихід Росії із угоди про ракети середньої та малої дальності.
В'язень Кремля Володимир Балух, який минулого тижня оголосив голодування, вважає, що обмін – єдиний шанс вийти живим із російської колонії. Про це він написав у листі координатору Кримської правозахисної групи Ользі Скрипник. За словами Балуха, він не бачить інших рішень для себе, крім як відстоювати право на життя радикальними методами. Припиняти голодування Володимир не збирається. Єдиним шансом вийти живим із колонії вважає обмін. Нагадаю, Володимира Балуха затримали в окупованому Криму у грудні 16-го. Йому приписують зберігання зброї і рішенням суду дали 5 років колонії загального режиму. Сьогодні триває 10-й день його голодування. Українському консулу у зустрічі із Балухом відмовляють. Вони жили під окупацією бойовиків майже 3 місяці і на собі відчули переваги так званого «руского міра». Арешти, підвали, віджимання майна, вбивства, зруйновані будинки – все це відбувалося на вулицях Слов'янська та Краматорська у квітні-червні 2014-го. За російським сценарієм, відпрацьованим у Криму, завданням бойовиків номер один було провести референдум і створити псевдореспубліки. Та не вийшло. Рівно 5 років тому Збройні сили України звільнили Слов'янськ і Краматорськ від окупації. Як нині живуть ці міста? Спецрепортаж Тетяна Доцяк. На в'їзді у Слов'янськ солоні озера місцеві називають їх маленькими морями. Засмагають, купаються. Таке враження, що тут ніколи не було війни. Слов'янськ, 12 квітня 2014-го. Озброєні російські загони на чолі з ФСБшниками захоплюють міський відділ міліції і місцеву СБУ. Ватажок банди Ігор Гіркін оселився у будівлі СБУ, керував терористами на першому поверсі, а внизу в підвалах бойовики влаштували справжню катівню українським патріотам. Саме у цих підвалах це і відбувалося. Місцевий активіст Олександр Беліменко у футболці з написом «Україна понад усе». Ще 5 років тому, каже, вона могла коштувати йому життя. У підвалах Гіркіна сиділи його друзі і знайомі. За визволення бойовики вимагали елітні автівки і гроші – до $1 мільйона. Хто пручався, по-звірячому катували або вбивали. Захопили 4 хлопців з церкви. Їх майже одразу вбили. Але родичам, там, тих, хто про них намагався там якось дізнатися, розповідали, що вони працюють там на окопи, копають, винесіть їм передачі, там, винесіть їм гроші. Майже одночасно бойовики захопили міліцію у Краматорську, що за кілька кілометрів від Слов'янська. Будівля обросла триколорами і прапорами псевдореспубліки ДНР. Вот эти вот сліди від пуль – це мала частина того, що тут було на тому здании. Озброєні терористи називали себе донбасівцями, але не знали назв міст, а бордюри називали «парєбріками». Під страхом смерті понад 1000 краматорців вийшла на мітинг під оточену бойовиками міліцію і кричала «Геть з України!». Російські окупаційні війська захопили телевежу на горі Карачун, увімкнули путінську пропаганду і промивали окупованим українцям мізки про карателів, бандерівців і розіп'ятих хлопчиків. Під дулами автоматів організували псевдореферендум за так звані ДНР та ЛНР. За урна йдіть, давайте. Майже 3 місяці запеклих боїв, сотні вбитих і поранених. Врешті українська армія входить у Слов'янськ і Краматорськ. Ватажки терористів Гіркін, Моторола, Бабай втекли разом із рештою бандитів. Поблизу ось цієї стели із написом «Слов'янськ» охоче фотографуються туристи. Місцеві ж називають її розстріляною. Ось тут видно сліди від куль. Вже після звільнення волонтери розмалювали їх маками, символом пам'яті тих, хто віддав життя за вільну Україну. Володимир Сергієнко показує свій завод автогенного обладнання. На 200 робочих місць, торгує з Європою, купив 15 нових станків. Вести бізнес, каже, набагато легше. Влада Януковича обкладала даниною в десятки тисяч доларів щороку. Терористи так званої ДНР викрадали автобуси разом із водіями. Тож, коли 5 липня 14-го тут, вулицями Краматорська, поїхали танки із жовто-синіми прапорами, наче заново народився. Усі, слава Богу, живі з наших працівників. Ось. І 2 автівки забрали у тебе. Ну, це взагалі нічого. Ти живий, ви живі, повернулась Україна.
повернувся український прапор. Нині у Слов'янську та Краматорську європейські дороги, нові тролейбуси, ремонтують школи і відкривають кав'ярні. Ходити у вишиванці і говорити українською – модно і безпечно. Місцеві теж нарікають на високі тарифи і низькі пенсії, але псевдореспублік тут не чекають. Я, наприклад, українка, я родилась тут. Я хочу, щоб в моєму місті був порядок, чистота і мир над головою. Мене все устраює. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». До національних святинь та пам'яток по бездоріжжю. Шлях до Холодноярщини. Усипальниці Богдана Хмельницького, пам'ятника Залізняку пролягає глибокими ямами, аварійними містками, з яких будь-якої миті може впасти туристичний автобус. Чигиринщину щороку відвідує понад 100 тисяч гостей. Могло бути більше, але доїхати до історичних місць майже нереально. Це Медведівка, старовинне козацьке поселення. Тут пам'ятник Максиму Залізняку, криниця, з якої брала воду залізнякова родина. Але дістатися сюди складно, їхати треба через старий аварійний місток. Він розсипається, а плити під ним провалюються. Вже що 5 сантиметрів вона пішла туди, і 5 сантиметрів вона вже утопилася. Тут все вода змила отуди. І практично цей кусок дороги – це дуже вузько для транспорту. Міст не розрахований на велике навантаження. До нього крутий поворот, і його буквально добивають великогабаритні фури. Коли їдуть автобуси великі з дітьми, туристичні автобуси, ось цього ми дуже-дуже боїмося. Не дай Бог. Десь, якщо щось біда трапиться, тоді хто буде за це відповідати? На цьому підйомі автівки раз у раз ламаються. Ями об'їхати можна хіба узбіччям. Купав у яму і заглохаюся. Мов горох у банці відчувають себе пасажири рейсового автобуса. Вони їздять цим шляхом на свій страх і ризик. Небезпечно. Такі дороги, звісно, у нас ями аж по коліна, так що тут так і возимо людей. Назар Лавріненко в Івківцях розвиває екотуризм. Сюди їде багато іноземців. Торік чоловік самотужки купив 5 тонн асфальту, щоб залатати до Зерноленду найбільші діри. Відвідувачів щороку більшає, але і скарг на дороги більшає, тому що перше враження – ми до вас ледве добралися. А це кратерами встелена дорога до Головківки. Тут історико-культурний парк, знамениті картопляні розваги, відоме джерело Живун. Але автобуси сюди не хочуть їздити. Про розвиток туристичної галузі годі й говорити, бо півдороги просто немає з миловодою. В цьому році виділили кошти на ремонт дороги обласного значення Медведівка-Головківка-Поселянівка, але чомусь вирішили ремонтувати дорогу на початку, де дорога, ну, скажімо, в доброму стані. Таких непроїзних шляхів у Медведівській громаді, яка об'єднала 5 сільрад, близько 30 кілометрів. Ремонтувати самотужки обласні й територіальні дороги ОТГ не має права. Дорога у Медведівці – територіального значення на балансі обласної служби автомобільних доріг. Ми зверталися до голови обласної адміністрації, до служби автомобільних доріг з листами, що це є небезпека і є біда. На цю дорогу відповіді ще не отримували. Ми повторно ще написали листа, зараз чекаємо відповіді на це. Фактом у службі автодоріг заявили, навесні тут трохи залатали аварійні ділянки. Більше грошей немає ні на отримання, ні на ремонт. Вже цими вихідними до Суботова з'їдуться кілька тисяч гостей на фестиваль Нескореної нації. Прийдуть і ті, які зі сцени голослівно роздають обіцянки про розвиток цих історичних місць. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти ICTV». Повторне жеребкування партії може призвести до зриву виборів, адже ЦВК не встигне передрукувати бюлетені. Про це заявили у Комітеті виборців України. Там нагадали, нині ЦВК вже має понад 5 мільйонів нових бюлетенів, і держава на них витратила майже 300 мільйонів гривень. Також у КВУ проаналізували перебіг виборчої парламентської кампанії. Кажуть, чи не щодня фіксують сотні порушень. Партії та мажоритарники роздають продуктові набори, екскурсійні квитки, активно ремонтують двори та навіть влаштовують безкоштовні кіносеанси. У Комітеті виборців кажуть, нинішня кампанія нагадує 2012 рік, як і тоді, так і тепер. Політики запрошують зірок, влаштовують шоу-програми. Щоправда, більшість із цих заходів оплачують не виборчі штаби, а благодійні фонди.
межа цинізму на цих виборах насправді вже перейдена. І статуями Ісуса Христа, з табличками, з комбінатом, і масовою роздачею товарів, послуг, з вогняними шоу, і з концертами собівартість сцени і звуки яких лише коштує від 500 тисяч гривень. У Верховній Раді сьогодні година запитань до уряду. Прем'єра Володимира Гройсмана немає. Розказував про досягнення українських спортсменів. Міністр спорту Ігор Жданов. Також до президента із листом звернувся спікер парламенту Андрій Парубій. Про що йшлося, знає Василь Софінюк. Він з нами наживо. Василю, вітаю вас. Вам слово. Привіт, Настю. Справді, традиційна для п'ятниці година запитань до уряду. Знову без прем'єра, але... Очевидно, сьогодні буде засідання уряду, і там вже буде і прем'єр-міністр. Ну, а тут, на центральній трибуні, найдовше перед депутатами про досягнення українських спортсменів розповідав Ігор Жданов. Міністр молоді та спорту похвалився, справді, історичним здобутком наших футболістів, 20-річних, які стали вперше в історії чемпіонами світу, а також тріумфальним для збірної України другими європейськими іграми, які проходили в Білорусі. Це своєрідна репетиція перед Олімпійськими іграми в Токіо наступного року. В Мінську було понад 4 тисячі спортсменів з різних європейських країн. Україну представляли майже 200 спортсменів у 15 видах спорту. І наш здобуток – 51 медаль. 16 золотих, 17 срібних та 18 бронзових. Про все це більш докладно міністр розповідав депутатам, а потім всі разом оплесками дякували нашим спортсменам. Україна посіла третє місце в медальному заліку других європейських ігор серед 50 країн-учасниць. Разом з мільйонами вболівальників спорту ми стали свідками найкращого за всю історію виступу нашої збірної на європейських іграх. От спікер Андрій Парубій звернувся до президента вже вдруге цього тижня, аби той якомога швидше поставив свій підпис під ухваленим у парламенті законопроектом про тимчасові спеціальні слідчі комісії парламенту. Нагадав статтю Конституції 94-ту, згідно з якою у президента є 15 днів після отримання закону, щоб підписати його або повернути назад із своїми пропозиціями в Раду. Оскільки 15-денний термін закінчився ще 27 червня, він вже вичерпаний, тож тепер згідно з Конституцією, вважається, що цей закон схваленим президентом має бути підписаний. За словами спікера, право ветувати у президента більше немає. І цей закон прийнятий на вимогу основного закону і створює реальний парламентський контроль, а також запускає механізми процедури імпічменту президенту, докладно пояснив Андрій Парубій. Я переконаний, що президент України не буде порушувати не тільки закону, а Конституцію України, і в найближчі дні підпише закон про тимчасові слідчі комісії. І я впевнений, мою позицію поділяють усі народні депутати України, адже майже 300 депутатів проголосували за цей закон. Ну, а о 14-й годині, тобто вже за годину, тут на третьому поверсі парламенту в кулуарах відбудеться підсумкова прес-конференція спікера Андрія Парубія. Тож очікуємо на нові новини. Настя. Я вам дякую. Це був Василь Софінюк, наш кореспондент із Верховної Ради. Лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк взяв участь у третій конференції з підтримки реформ в Україні, що відбулася в Торонто. Дві попередні були в Лондоні та Копенгагені. Говорили про 5 років реформ та виклики, які нині стоять перед Україною. Політичне лідерство, переконаний Арсеній Яценюк, це виклик і для нового парламенту, і для нового президента, і для нового уряду. Чи буде в них мужність показати результат? Чи зможуть вони провести потужні, можливо, непопулярні, але необхідні реформи за нинішніх умов неспокійної геополітичної ситуації? Особливу підтримку і гучні оплески викликали слова лідера Народного фронту про незмінність курсу на вступ України до ЄС і НАТО і про наших ворогів – Росію, популістів і відсутність єдності між ЄС і США. У нас є ще один ворог – відсутність єдності в Європейському Союзі, відсутність єдності між США і ЄС, відсутність єдності всередині НАТО. Ми звертаємось до наших партнерів проявити свою сильну політичну волю, підтримати Україну і одного разу привітати її як одного з найсильніших членів ЄС і НАТО. І ми, і ви зацікавлені в успіху нашої держави. Дивіться далі. Найсильніший за 20 років землетрус у Каліфорнії та вбивча повінь у Японії. Закарпаття без помідорів. Травнева повінь знищила врожай на прилавках закордонні і дорогі. Дорогий та елітний відпочинок на озері Комо в Італії та відвідати середньовічні вілли можна і звичайному туристу. Розкажемо, що по чому.
Найпотужніший за останні 20 років землетрус колихнув Каліфорнію. У деяких містах американського штату оголосили надзвичайний стан. Сила підземних поштовхів сягала 6,4 бала. Після цього відбулося ще понад 150 афтершоків. Кілька людей травмовані, пошкоджені тисячі будівель. У деяких регіонах пообривало лінії електромереж, немає світла. Тому для жителів облаштували пункти допомоги просто посеред вулиць. Президент Дональд Трамп запевнив, все під контролем. Сейсмологи ж попередили про можливі повторні землетруси вже наступного тижня. Щонайменше двоє людей стали жертвами негоди у Японії. Сильні дощі не припиняються вже кілька днів. Вони спричинили масивні суви, через які загинули люди. Також через зливи виникла повінь. Із найнебезпечніших районів вивозять людей, евакуйовують вже понад мільйон. Синоптики прогнозують, опади триватимуть принаймні до кінця тижня. Влада попереджає мешканців про можливість нових смертельних обвалів. Закарпаття цього року без помідорів. Урожай знищила травнева повінь. Селяни в шалених збитках, а на прилавках тепер томати з-за кордону, які втричі дорожчі, ніж були свої торік. Зниження ціни очікувати не варто, як і солодких закарпатських помідорів на українських прилавках. За межі області їх просто не везуть. Репортаж Світлани Ковбиці. Вони зсохлися, і навіть їх не замітно, де ці помідори. Лише залишилося одне стебло сухе і перепекло. Замість всіяних червоними помідорами кущів, бур'яни і пустка. Сотні теплиць з томатами на Закарпатті знищила травнева повінь. Рослини уже із нав'язаними зеленими плодами простояли у воді тиждень, а потім зігнили і засохли. Віктор Купер втратив урожай помідорів у всіх чотирьох своїх теплицях збитків на сотні тисяч гривень. Висіяли капусту, щоб може щось ще на осінь щось трошки, щоб вернути ті затрати, які були вкладені у землю нашу. У селі Боржавське десятиліттями кожна родина вирощувала помідори. Насіння висівають на початку січня, урожай збирали від травня до жовтня. Якісними домашніми і недорогими помідорами закарпатці роками годували чи не всю країну. Тепер теплиці понівечені, відроджувати їх немає за що. Люди масово поїхали на заробітки. Чоловік все розібрав. Залишив, пішов от сім'я, тут є жінка з дітьми, це все зачищає, він поїхав у Чехію. Ось жінка теж рядом в Чехію поїхала. Ці теж цей пішов на будівництво працювати. У Івана Терненко травнева повінь знищила три теплиці з помідорами. Заготівельник з Коваля, який роками купував у чоловіка томати, дав йому гроші наперед. Іван вже виростив нову розсаду, тиждень тому її посадив. Урожай буде аж у вересні. Ми то все повивозили, повичищали. Тим уже тиждень, як їх посадили, але теж, бачите, стоїть дуже спека велика, 35 градусів невиносимо. Оптимальний режим для розвитку помідори має бути 18-27. Де не знищила повінь – морить спека. На відкритому ґрунті томати закарпатці не вирощують давно, бо рослини примхливі, їм шкодить дощ. Нині у теплицях вдень повітря прогрівається до плюс 60 градусів. Помідори отримують температурний стрес, перестають рости. Урожай в 10 разів менший, аніж торік. Більше як 27 градусів, помідора стерильна робиться. Все, не пилиться. Цвіток, пілок перегоряє, треба оптимальну температуру, на що робити? Закарпатські помідори за межі області на продаж цього літа не везуть, їх навіть не вистачає місцевим. Закарпатці їдять закордонні. Ціна побила всі рекорди. За кілограм помідорів на ринках просять від 30 до 75 гривень, залежно від сорту. Продавці зниження ціни на помідори не прогнозують. Дуже падати не будуть ціни, тому що Виноградово там все затопило, а місцевих помідорів стільки немає. Торік у цей час помідори були в п'ятеро дешевші. На ринку покупці купують не кілограмами, а по кілька штук. Трошки кусається, однозначно кусається. Могло би трошки дешевше. Мусай, треба салатик робити, треба вітаміни їсти обов'язково. Закарпатські фермери прогнозують, бракуватиме на ринках помідорів упродовж усього літа. За втрачений урожай вони не отримали ані копійки компенсації. Та нині багато працюють, аби наступного року повернути собі славу головних постачальників помідорів в Україні. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Вілли біля італійського озера Комо вражають красою. Тут володіють маєтками Джордж Клуні, Річард Бренсон та Сільвіо Берлусконі. І знімають голівудські фільми, серед яких і сучасний Джеймс Бонд. Та вистачає на Комо і віл, куди потрапити можна за символічні гроші. Побачити, як жила середньовічна італійська аристократія, розповідає Наталя Луценко. В
Ще за античних часів маєтками біля озера Кома володіли видатні художники та письменники. Сьогодні голівудські зірки та мільярдери. Та щоб побачити мальовничий куточок Європи, мільйони на рахунку не обов'язкові. Віла Карлотта – справжня перлина містечка Тремецо, відкрита для всіх охочих. Білосніжну споруду звели наприкінці 17 століття для міланського банкіра. Наступний власник перетворив тутешні сади на романтичний парк. Далі висадили джунглі з бамбуків. У спеку тінню розрадить ось ця алея лимонів та мандарин. Ними навіть можна пригоститися. Увесь цей ботанічний рай потребує чималої уваги. Щодня з 6 ранку у садах працюють 12 садівників. Вони підтримують красу на усій віллі. Спеціальний підхід до гортензі, троянд і азалії. Кущі теж треба підрізати, щоб форма трималася. Тут і весілля відсвяткувати можна. Увесь маєток вам не віддадуть, але частину саду – запросто. Весілля тут проводять доволі часто. Орендують частину вілли для церемонії і вечірки. Вартість найму для кожної події своя, але ціни дуже прийнятні. Всередині вілли – окремий світ мистецтва, скульптури та унікальна галерея, що свого часу належали другу Наполеона. Романтичні амури Психея від Адамо Тодоліні та знаменитий останній поцілунок Ромео та Джульєти, автор – італієць Франческо Айц. Це досить насичена сцена, яка, звісно, подобається публіці. Завдяки реставрації ми висвітлили усі деталі композиції, особливо вбрання. Сукня Джульєти, якщо подивитися, має тонку текстуру. Також промалювали черевики на полотні. Сьогодні цей розкішний маєток державний. За вхід – 10 євро. На іншому березі Комо – станція Варенна із вілою монастиро. Будівля розташована на краєчку озера. Спочатку це був монастир, зведений у 13 столітті. Через кілька століть його закрили, далі маєток викупили багатії, перетворивши на розкішну віллу. Кожна нова епоха додавала свої елементи, та атмосфера минулого не змінилась. Той факт, що ця вілла була монастирем, як магніт для відвідувачів. А ще усіх вабить наш довжелезний сад у 2 кілометри. Тут сотні рослин. Рідкісні пальми – це наша візитівка. Нині тут часто організовують бізнес-події, конференції і, головне, приватні свята. Та найчастіше туристи на Комо шукають усамітнення і затишок, як Алекс з Німеччини. Якщо піднятися у поселення в горах, над озером, там інший ритм, де варять смачний капучино і немає напливу туристів. Це те, що мені цікаво. Але, звісно, якщо ти на Комо, треба побачити, як живуть і біля озера на віллах. Це частина пригод. Додаткові пригоди – це прогулянка катером. Саме так можна вивчити береги озера. Чимало розкішних маєтків видно лише з води, вони зачинені для туристів. За день тут можна відвідати мінімум 2 вілли. Кожна буде унікальна своєю архітектурою, історією та кілометровими садами. Однак справжня перлина Північної Італії – це не елітні маєтки, а озеро Комо, що і створює цю казкову атмосферу. З Італії Наталя Луценко, Дмитро Матвієнко, «Факти», ICTV. Оптимальну кількість робочих днів тижня визначили британські науковці. Їх 4. Якщо запровадити саме такий графік, стверджують дослідники, це підвищить продуктивність, прибуток і навіть позитивно вплине на екологію. А ще поліпшить фізичне і психічне здоров'я працівників. Ситуацію аналізували на базі 2,5 сотень великих компаній. Частина з них уже експериментально запровадила 4-денний робочий день. У 64% це підвищило прибутки. 78% опитаних працівників повідомили, що почуваються щасливішими. Цікаво, що 40% працівників додатковий вихідний присвячують вдосконаленню професійних навичок. 25% займаються волонтерством. На цьому все. Розвиток подій дня у випуску о 15:45 із Оксаною Гуцайт. На все добре.